Але всіх на вулицю, щоб всі чули. Бандугей! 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 Люди тут! Адміністрація директора не пускає! Ганьба! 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 Всіх сюди! Я звичайна людина, така як ви. Я так само, як вам. Чорну касу звелиться, Петро. Так, чого такі гроші? Ми такі платимо. Ні одного вихідного не маємо. А? Чого? Що ви так кричите? Що кричите? Я що кричу? Мені 2,5 тисячі плачу в місяць. Та не плати. Плати, плати! Та ти мене вижидеш! Всі сядете. Одна з другою. Вижидеш мене скоро. Капельницю сюди. Ага. Капати під це. Дивися, що я плачу! Ти мене зразу вижили! Ну, краще всередині, щоб вона зараз не підпалила свою чорну касу. Там є наша людина. Ви ж половина тисяч любіться, там не тисяча, що мені заробиш. Ти мене вихідь? У нього на столі. Зараз прийдуть слідчі, напишуть огляд місця події. Зараз я можу розповідати. Давайте нас хто буде зараз працювати. А тут була велика табличка, хто скільки мав сирей брати. Все було розписано. Відаду я, де воно все працювало? Да, які свині? Які свині стільки коштує? І стільки свині є, а ціна на свині? Кому ви привезли? Ви привозили з домашні свині, нам прибрали. Хабарі. Хабарі брали. Вони брали. І брали свій кишені. Послуги гривня 50 з кілограмів. А я ще хочу не так сказати. Я хочу сказати, що тато помер, я пішла питати на похорон. Газда сказав, що один день. Його ховали за один день. Людей не пускали, ні на похорон, нічого. Теж не йдеш, людина кожна має город. Аби щось зробити, не підеш, бо тут заплатити гроші. Та ні, за чого це? Я лічно вас боюся. Один день я тут нахуй з кабінету. Ви мені там лічно казали гроші. Заяви, я тут нахуй з кабінету. Як це не буде? Яка бабка тугує, блядь? Що ви думаєте, ви самі тепер? Вас на день не ховати, не буду вас тут заплатити. Ви мені лічно в очі це сказали. Один день я тут нахуй з кабінету. Ми все виправили, ситуація, я вам виправили. А вони бігом, блядь, вони бігом на останній тиждень, з тротуарами на барикадах. Так, народ, ви мосите двір на двір стіл, там всі бачать, що пишуть заяву, люди бояться, біжуються, не знають, що ви виправили. Пишуть корупційний, стоп, на відео зняти, підняти увагу. Добровільні внески по 2000 доларів, блядь! Опа, ти не я, блядь! Ганьба! Повіщити скотину! Повіщити На коліна!
тримайся, ти брав нас взяти? Брав, з мене брав. Куди гроші ще? О, чого? Ти не брав. Розказуй подробиця, як було. Розказуй, не мовчи. Тихо, розказуй. Тихо! Тихо! Лайкувай! Розказуй. Розказуй, як це було, розказуй, за каламенду розказуй. Тихо! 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 Відповідає, ви слухаєте! Хто каламенда є? Як все працює? Розказуй! А тихо, бля! Люди, тихо! Я директор на фірмі. І моя справа займатися тільки тут роботою на фірмі. А взятки брати, це яка робота? До якої частини роботи це входить? Вимагати хабарі, добровільні внески. Або не заплатив нахуй звідси, це нормально? Або, або якщо, тихо, тихо, тишина! Якщо два склади взяв, а один хочеш скинути, а ти мені казав, у нас так не проходить, або два, або вон звідси, на 300 баксів більше платити. Я скажу відкрито, камери на мене. Я платив, 3 роки я тут на ринку, я платив. Штука 500, потім взяв ще один склад, ще один склад. Я захотів його скинути, мені було невигідно. Я молодий підприємець по неопитності. З мене зняли, я молився до Бога, дав Бог, зняли. Але приписали до 1500 і ще по 300 баксів платити. Я плачу штуку 800 у рік. І після Нового року підходив Сава, фамілія Сава, по-моєму, молодий. І ще один, я не пам'ятаю, це ті схема, як працювала. Хто? А хто бере, хто забирає гроші? Я приніс товаришу гроші в офіс сюди на стіл. Він каже, на що ти мені це сюди приніс? До тебе зайдуть. Зайшли, забрали хлопці, все як положено. Ну, поняли, да? Отак схема працює, так кожен вам може тут розказати. Розказуй, як брав взяти. Правда. Кожного брав! Тихо! Говори так, всі чули, а не щось про себе. А зробщиків, що ти на не брав, бля. Розказуй. Хто ще хоче розказати? Наша історія м'ясників. Така ситуація була в нас на м'ясному ринку. $2000 з 1-3 павільйона в рік. Плюс 1.50 гривня так званих неофіційних послуг. Це з одної свині 150 гривень просто в нікуди. Так, з кілограма свині 150 гривень. Це все йшло неофіційно, це все були хабарі. Це нас вимагали, нам вішали їхні свині, які вони вирощують тисячами. Люди, на, пишуть, люди заяви. Пишуть заяви, будь ласка. Люди. Щоб всі бачили, щоб це потім не пропадало. Ця жіночка написала заяву, хоче сказати, не буде приймати. Я турбую мене. Будь ласка, у нас є всі заяви. Ми вже одну заяву віднесли в міський кумов. Цього базару в нас громада. Я просто воювала, у мене збирали 600 гривень. У всіх решту збирали по 2000. Звідси ходили хлопці. І базар партизана так само у нас збирає кожен день по 40 гривень, хоча ми платимо допомогу в міський бюджет. І так воно є. І сьогодні зранку знов прийшли, зібрали. Я кажу, може вже не бути ні. Тихо! Послухайте мене! Є в нас в центральному ринку 10 одиничних офіцерів. Оцій людині кожен місяць ми давали по $250. 10 місяців, все за рік, ми йому давали джип! Джип! 10 рубчиків! Ми йому давали джип! А тепер 5 причин! 5 причин вступу в регіони, які... 5 причин, з яких потрібно вступати в партію регіонів! Тобі нагадати! Тобі нагадати, блядь! Тобі нагадати, приселюдно! Ще! Щоб не бачив, Петрович, забери його звідси! Цю гниду, блядь! Макс, блядь, ти є гнида для мене! Ганьба у цьому мінку! Ганьба, блядь, збор! Давайте пишіть, хлопці, де нахуй? Я не бачу.
А йому в глотку його, сука, запхати, бля. Це твій прапор, бля. І не випускати його. А чого лише його, а де решта? Хлопці, до речі, міліція!